ми всі чекаємо перемогу. Я надію, що це в найближчий час настане з мінімальними втратами, які ми заплатимо за цю перемогу. Для нашого закладу перемога – це стабільність, це щасливі наші пацієнти, це персонал, який повністю укомплектований, з задоволенням надає допомогу, і ми можемо рости і покращувати щоденно як інфраструктуру, так і обладнання, так і рівень наших знань, рівень нашої кваліфікації покращувати щоденно. Тому бажаю якнайскорішої перемоги і запрошую всіх жінок до нас для отримання кваліфікованої медичної допомоги.